Доброго ранку, шановні колеги. Ми починаємо апаратну нараду. Перше питання – інформація про гід виконання розпорядження міського голови 21 року. Вибачаюся. Номер 195 про заходи з підготовки пляжів міста Одеса до роботи в період курортного сезону 21 року. Це забезпечення вільного доступу на їх територію. Дозвольте доповісти про організацію проведення курортного сезону 2001 року в місті Одесі. Головні пріоритети стосовно організації проведення курортного сезону 2021 року зазначені розпорядженням Одеського міського голови від 23 березня номер 195. Зазначеним розпорядженням створена спеціальна комісія з перевірки готовності пляжів міста Одеса до роботи в період курортного сезону 2021 року, до якої увійшли посадові особи структурних підрозділів Одеської міської ради, управління інженерного захисту території міста, Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон, Департаменту праці та соціальної політики, комунальне підприємство «Узбережжя Одеси» та комунальну установу «Рятувально-водолазна служба Одеської міської ради». 5 січня 2021 року пройшла виїзна робоча нарада під вашим головуванням на узбережжі міста Одеси за участі керівників структурних підрозділів та комунальних підприємств Одеської міської ради. Крім того, було проведено ще два виїзних комісійних обстеження території природного пляжу Лузанівка та території пляжу від Аркадія до пляжу Ланжерон за участі структурних підрозділів та комунальних підприємств. Під час обходів обговорювалося питання підготовки пляжів міста та прибережної території до нового курортного сезону. Крім того, відповідно до протокольних доручень першого заступника міського голови Кучка Михайла Ілліча, було проведено три наради з орендарями та підприємцями, які здійснюють свою діяльність на території Київського, Приморського та Суворовського районів. Під час проведення зазначених нарад було вказано на необхідність виконання пріоритетних підходів до організації курортного сезону в частині дотримання вимог правил святкування та експлуатації пляжів міста, правил благоустрою міста Одеси, правил охорони життя людей на водних об'єктах та забезпечення вільного доступу відпочиваючих до загального водокористування. Чинними правилами устаткування та експлуатації пляжів міста, затверджених рішенням Одеської міської ради номер 11133, передбачено процентний розподіл орендованих ділянок штучних пляжів на територію з предоставленням відповідних співвідношень пляжного сервісу з послугами – це 70% та території вільного від платних послуг – 30%. Правилами також передбачено обов'язок орендаря забезпечити вільний та безкоштовний доступ на територію пляжу, а також забезпечення 5-метрового проходу уздовж урізу води орендованої ділянки пляжу. Крім того, піднімались питання обладнання рятувальних постів і медичних пунктів, забезпечення їх спеціально навчаним персоналом, а також рятувальним та медичним обладнанням, необхідним інвентарем. При цьому зазначалося, що кожному інвентарю пляжу необхідно провести заходи з воздолажного обстеження на акваторії пляжу, а також організації рятування відпочиваючих на ділянках пляжів міста Одеси. За результатами проведених нарад управлінням інженерного захисту міста та розвитку узбережжя усім орендарям видані бланки паспортів для відкриття та функціонування орендованих комунальних ділянок пляжів. Профільними структурами, структурними підрозділами Одеської міської ради в межах компетенції проводиться постійний моніторинг прибережної території, в ході якого здійснюється контроль за підготовкою місць масового відпочинку в частині забезпечення проведення заходів зачищення піску від сміття, підготовки та ремонту пляжного інвентаря та обладнання, виконання заходів з благоустрою території. За результатами обстеження проводяться заходи з адміністративного реагування в межах компетенції. Так, Департамент екології та природних та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради спільно з управлінням інженерного захисту, комунальним підприємством «Узбережжя Одеси», департаментом муніципальної влади, були виконані заходи стосовно проведення перевірки ділянки пляжу напроти закладу СЕАЗОН на пляжі Чайка в районі 10-ї станції Великого Фонтану. На предмет несанкціоноване відведення господарсько-побутової каналізації та забруднення довкілля фекальними стоками. За результатами вказаного обстеження був складений протокол про адміністративне порушення за статтею 152 Кодексу України про адміністративне порушення, а також виконані заходи з демонтажу незаконно прокладених комунікацій.
На теперішній час комунальною установою рятувально-водолазна служба Одеської міської ради розроблена карту схему рятувальних пасів з пунктами базування маломірних суден на водних об'єктах міста Одеси. Також облаштовано 3 основних рятувальних станції в 3 районах – Суворовський, Приморський та Київський – та встановлено 24 рятувальних пасів у відповідності до вимог законодавства України. На теперішній час проведено обстеження та очищення акваторії морського дна в межах території природних та комунальних пляжів міста Одеси. Також проводиться робота щодо обстеження та очищення акваторії морського дна в межах орендованих ділянок пляжу. З метою проведення у належний санітарний стан прибережних схилів та на виконання розпорядження міського голови від 16 квітня 2021 року номер 263, 17 квітня проведена щорічна акція «За чисте довкілля», під час якої виконано прибирання території 15,5 гектарів та вивезено 3,5 тонни сміття. Під час підготовки до курортного сезону орендарями штучних пляжів Ланжерон, Дельфін, Курортний, Золотий берег та Велика Фонтанський проведені заходи з поповнення та опланування піщаної маси пляжів. На території узбережжя в районі ресторанно-пляжного комплексу «Кораблик», пляж Курортний, в межах траверсів номер 9-10 виконані орендарем роботи з облаштування ділянки набережної довжиною 90 метрів. Під час проведення робіт з благоустрою території виконано наступне: заміна існуючого асфальтного покриття та мощення тротуарною пліткою 2 видів, заміна бордюрного каменю, встановлені урни для сміття та ліхтарі, облаштований дитячий майданчик та велопішохідна парковка. Виконано оздоблення підпірної стінки декоративними дерев'яними брусками, облаштований спуск на територію пляжів для маломобільних груп населення. Також на території пляжу Золотий берег в районі 15 станції Великого фонтану силами орендаря виконані роботи з встановлення огорожі на підпірний стінці з метою забезпечення безпечного відпочинку на території раніше відремонтованої набережної. В подальшому планується виконати заходи з облаштування набережної в межах 11 станції Великого фонтану та 14 станції Великого фонтану. На даний час комунальним підприємством «Одеспроект» розроблений проект благоустрою. Реалізація проекту планується за рахунок небюджетних коштів після курортного сезону. На території прилеглої до міського пляжу «Дельфін», яка знаходиться на межі траси здоров'я між траверсами 15 та 16 першої черги протисувних споруд у місті Одесі, орендарем ТОВ «Укрреклам Груп 2005» виконано комплекс заходів з благоустрою, який включає в себе облаштування 3 додаткових спусків з траси здоров'я на територію пляжу. В районі оглядового майданчика встановлено альтанку з легких металевих конструкцій та влаштовано бесідку над колодязем питної води. Також влаштований оглядовий майданчик. Встановлені опори освітлення та виконано вміщення пліткою біля оглядових майданчиків. На теперішній час виконуються роботи з облаштування зупинкового комплексу для автотранспорту і тимчасового відпочинку, а також облаштування велосипедної парковки для відпочивальників перед вхідною групою. Крім того, на пляжі «Дельфін» між траверсами 12 і 13 першої черги протисувних споруд облаштовується пляж для людей з інвалідністю. Замовником робот виступає управління інженерного захисту території міста. Інвестором виступає ТОВ «Фокус Лоджистик», який є орендарем зазначеної ділянки пляжу. Наразі на території пляжу виконані роботи з капітального ремонту підпірної стінки з облаштуванням парапету. Створено берегоукріплювальні споруди у вигляді штучного пляжу шириною 20 метрів. Плануються роботи з влаштування системи поверхневого водовідведення. Також відновлено проміжну буну шляхом утворення укисної споруди з кам'яної накидки. Крім того, виконані роботи з облаштування пандусу для спуску людей з інвалідності на територію пляжу, облаштовані сходи та монтується конструкція ліфта для забезпечення доступу на територію пляжу маломобільних груп населення. Під спорудою пандуса організовано розміщення допоміжних приміщень для потреб зазначеної групи населення. Медичний пункт, туалет для маломобільних груп населення, роздягальні, кладовий та інвентарю електрощитової та насосної. Також на пляжі планується розміщення туалету для групи населення, маломобільних груп населення, статичних шезлонгів і оглядового майданчика. Срок закінчення робіт 1 червня 2021 року. Крім того, управлінням здійснені заходи з капітального ремонту траверсу номер 2 на території пляжу Монастирський, який було пошкоджено внаслідок стихійного лиха у вигляді залпової зливи в
травні 2020 році, а також завершено роботи з капітального ремонту залізобетонних сходів на територію пляжу Чайка в районі 10-ї станції Великого Фонтану. З метою підготовки до курортного сезону 2021 року комунальним підприємством узбережжя Одеси проведені заходи санітарного очищення зеленої зони узбережжя щодо видалення сухостою, підрізки сухих гілок та покосу трави. Відремонтовано та пофарбовано елементи благоустройства, урни та лавки. Відремонтовано конструкції та пофарбовано спортивні та дитячі майданчики. Виконано очищення зливу відвідних лотків. Комунальним підприємством узбережжя укладено договори на вивезення твердих побутових відходів СТОВ «Союз» та ТОВ «Екоренесанс». На всій прибережній території встановлено 37 сміттєзбиральних контейнерів. По мірі необхідності кількість контейнерів планується збільшувати. Підприємцям та організаціям, які здійснюють свою підприємницьку діяльність на узбережжі міста, додатково встановлено 235 контейнерів, а у святкові дні на території пляжу встановлюються сміттєзбиральні човни об'ємом 8 та 15 метрів кубічних. Станом на 14 травня 2021 року управлінням узгоджено 8 схем дислокації муніципальних пляжів, на яких осуществляють діяльність КП «Узбережжя». Орендарями штучних пляжів узгоджено 22 схеми, ще 25 знаходяться на розгляді, які будуть узгоджені після усунення незначних недоліків. Також від оренди берегозахисних споруд у вигляді ділянки штучних пляжів міста Одеси до бюджету міста в 2019 році надійшло 15 мільйонів 58 тисяч від планових показників, що складає 100% виконання. У 2020 році надійшло 15 мільйонів 501 тисяча гривень, що складає 100% і 0,2 від планових показників. Станом на 1 травня від оренди вирісних споруд у вигляді штучних пляжів до бюджету надійшло 4 мільйони 678 тисяч без ПДВ, що складає 36% від планових показників 2021 року. Питання підготовки пляжів міста Одеса до роботи в період літнього курорту 2021 року та забезпечення вільного доступу на їх територію знаходяться на постійному контролі. Шановні присутні, я доповім за надходження виконання бюджету за січень-квітень 2021 року. Фактичні надходження до бюджету Одеської міської територіальної громади за вказаний період склали 2 мільярди 919 мільйонів гривень, рівень виконання планових показників 104,4%. До загального фонду бюджету надійшло 2 мільярди 901 мільйон гривень, або планові показники виконані на 104,3%. В порівнянні з аналогічним періодом 2020 року надходження до загального фонду збільшились майже на 500 мільйонів гривень. Темп росту склав 120%. І слід відмітити позитивну динаміку темпу росту протягом звітного періоду. Якщо в січні темп росту складав 102%, в січні-лютому вже 106%, в січні-березні 112%. Але цьому є, крім одна з таких причин, це те, що в 2020 році в зв'язку з карантинними обмеженнями, зведеним карантином, у нас по багатьом видам платежів були, так можна сказати, податкові канікули. Це по платі за землю і по податку на нерухомість. За 4 місяці минулого року бюджетом було недоотримано 68 мільйонів гривень. Крім того, вказані заходи, я маю на увазі заходи обмежувальні, пов'язані з карантином, було недоотримано майже 145 мільйонів податку на доходи фізичних осіб. Тобто це ті кошти, які в минулому році не надійшли, в цьому році в повному обсязі вже надходять. Крім того, основні наші бюджетоутворюючі платежі. Податку на доходи фізичних осіб надійшло за звітний період 1 мільярд 707 мільйонів гривень або 118%. Єдиний податок 530 мільйонів надійшло або темп росту 119%. І плата за землю – це 220 мільйонів гривень або 101%.
І отримуємо ми в повному обсязі вже за 4 місяці отримали акцизний податок з палива, яке возиться або виробництво на території України. За рахунок надходжень видатки бюджету міста склали загального фонду 2 мільярди 610 мільйонів гривень, із яких майже половина, 1 мільярд 357 мільйонів гривень, це видатки, пов'язані з виплатою заробітної плати. Крім того, в звітному періоді було профінансовано на 123 мільйона гривень, це виплати в рамках реалізації міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги. Зокрема, хочу виділити такі напрямки. Перший напрямок – це 56 тисяч мешканців міста Одеси отримали одноразову муніципальну допомогу до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні на суму більше 47 мільйонів гривень. Крім того, продовжуються виплати нашим медикам, які захворіли на хворобу COVID-19, або сім'ям, які медики, яких померли. Всього в вказаному періоді виплачено матеріальної допомоги медпрацівникам 1671 медпрацівнику на загальну суму 16 мільйонів 700 і 11 сім'ям медичних працівників, які померли на загальну суму 1 мільйон 100 тисяч гривень. Також хочу сказати, в звітному періоді було виконано наші зобов'язання по погашенню тіла кредитів по трьом банкам. Всього ми вже погасили 318 мільйонів. І в першому кварталі ми достроково погасили, і в другому кварталі, на початку травня, ми погасили те, що ми повинні в кінці другого кварталу за рахунок вказаних дострокових виплат, за рахунок зниження ставки по за окремими кредитами, зекономлено коштів місцевого бюджету 23 мільйона, із яких в квітні-травні 5 мільйонів гривень. Дякую. Шановні присутні, які є питання до мене? Дякую.